Фанспред, мої друзі, підписники Гроплактера про станки з хами для початків цю контакцію в Фейсбуці, також мого канал. І що ж, це знову це електромотор, електродвигун. Я його вдосконалив, взагалі супер, я його обладнав. Обладнав я його кнопкою ось включення і виключення. Ось така от кнопочка, пусташа трохи така от крява. Но тут залаю термоклавом, щоб не вдарило током. Тут теж заклав термоклавом. І що ж, що я ще під'єднав? Під'єднав я ось така от радянський конденсаторчик. МБГЧ-1. 10 мікрофарад, плюс-мінус 10%, 250 вольт, номер 1276. Все ви бачите, СРСР, Радянський Союз, коротше, місце вироблення. Це знову той моторчик, 16 Вт, без того стандартного конденсатора, який має бути. На жаль. І так. Параметри ви бачите, 0,35 ампер споживає це чудо. Щоб воно запрацювало, спершу виміряємо напругу. Ось тут мультиметр, включаємо, так, щупи міняю. На лишні звуки не звертайте уваги. Так, напруга 200 вольт. І так, щоб це запрацювало, потрібно включити ось цю от кнопочку. Ось, включився за допомогою ось цього от стартового конденсатора. І так, напруга у нас має бути 198 вольт, ну 200, ось така у нас звичайна напруга. 206, 205, 204 вольта. І вона працює. Працює цей моторчик. Він лише для насосів буде або для підкачування коліс, або ще для чогось. Максимум 10-15 хвилин може працювати, тому що в нього немає вентилятора для охолодження. Там лише є ось такий от вентилятор, щоб він нормально охолоджувало, мені прийдеться заклати ось ці от дірочки, або ні, або залишу ось такий то. Він тепер має потужності крутити через ось цей конденсатор. Головне, щоб у розетці не було 250 вольт. Як у розетці 250 вольт, цей конденсатор заряджається на 260 і робить бум, великий бум. З цього конденсатора залишиться лише ось ці от два дроця. І все. Ці два провода. Вибачте за безпорядок. Ось таке. Радянський конденсатор. Хоч тут на його параметри написано 6 мікрофарад 400 вольт. Ну а я поклав із запасом. На пару мікрофарадів. То нічого. Я поміняв полярність. То означає, це підключив до фази провода, це підключив вже, ні. Це підключив до третього провода виводного, це вже підключив до фази вхідної напруги. Ну, щось, не знаю, щось звідкись. Включателя або десь звідкись від сусідів. Ну, ось так то. Шановні друзі, напруга тепер маємо 200, ну десь у районі до 220 вольт. Була, як ви бачили на попередньому відео, ось ця от велочка, електровелка, ну я її. Ось так від'єднав, тут ще залаю термоклеєм. Той включатель витримує нагрузку 16 ампер, 250 ватт, так, 250, велка, електровелка, як усе, я вам казав, так, зі старої електродралі, з той, що дав той
знайомий один. І що ж? Для того, щоб включити, потрібно лише ось. Ось так то. Взагалі, ви бачили. О, мій палець був тут, одною рукою тримаю відеокамеру. А тут все робить цей конденсатор. Він заряджається все, як має бути. Тут залежу, що повністю це все термоклеєм, ці всі проводки, включатель теж залежу, це все буде залито термоклеєм. І тут коло моторчика, коло всього от електродвигуна. Тут шнура з електродрелі. Ось ми бачимо, тут перемотано якось по-французьки, по-китайськи, тобто. Тут йде провід плоский. Бачу, а тут вже йде звичайний товстий провід. Мені знову прийдеться усе перемотувати, то означає, ну не ставити стільки ізоленти, щоб нормально було, або ж ізолюю ще щось. До речі, перейці на прусі, навіть ручну без конденсатора, він не заведеться. Це електродвиган. При на прусі 180 вольт. Не заведеться. Взагалі, я це сам тестував, без цього от конденсатора нічого стартнути не зможе. Якщо вас цікавить електродвигун, за ціною за все звертатися в приват, але продати зможу лише тоді, як це все переведу, ось це в порядок переведу, ось цю шнуру, ось це переведу в порядок, тоді за ціну домовимось. Якщо вас це цікавить, ось тут ще залив термоклею. Це залишу, тут залию теж термоклеєм. Провод трохи тут зроблю мій людський вигляд. І не забуваємо підписуватись на канал, також і в групу. І якщо відео сподобалось, ставимо лайк. На все добре, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Бувайте!